Полудень в Україні. В ефірі новини. Говоримо про події першої половини дня. Я Ольга Бондарчук. Російські окупанти знову вдарили по тилових об'єктах. Обстріляли дитячий табір відпочинку на Донеччині. Заклад розташований за 20 кілометрів від лінії розмежування у селі Зелений Гай, це Волноваський район. На щастя, ніхто не постраждав. На території були лише охоронці. Заїзд дітей планували на початку червня. Тепер школярам шукатимуть нове місце для відпочинку. А от серед армійців є втрати. Український військовий загинув під час обстрілу російських загарбників. 5 поранені. Ворог атакував позиції захисників понад 40 разів. Били із важкого озброєння. Найбільше обстрілів на Приморському напрямку. Після півночі ситуація в зоні АТО стабілізувалась. Авдіївка та її передмістя залишаються однією з найгарячіших точок на мапі бойових дій. Лише вчора ввечері на тій ділянці лінії зіткнення противник тричі застосовував заборонені Мінськими угодами міномети калібру 120 мм. На Приморському напрямку окупанти випустили 25 снарядів великого калібру по опорних пунктах під Новотроїцьким. Під артилерійський вогонь знову потрапила Красногорівка. Дивіться репортаж звідти. Це Сєпарська. То есть, это в асфальте здесь торчало, это после последнего обстрела. Повсюду вирви від ворожих мін та гранат різного калібру. Це українські позиції під Красногорівкою. Останній тиждень – це одне з найгарячіших місць зони бойових дій на Донбасі. От удар міни і от вийшла. І у нас міна пішла по осколках, ударила по деревах. Ворожі обстріли тут відбуваються щоденно і як за годинником, розповідають наші бійці, починаючи з 5 ранку. От ударило двома мінами, одна 82, друга БМП-1 і розряд, ну, пуля 12,7 розривна. Ну, це тільки одна, а в деревах і, звісно, много. Застосовують бойовики й більш важке озброєння. Олександр розповідає, кілька днів тому по їхніх укріпленнях працював ворожий танк. Снаряд вдарив за кілька метрів від бійця. Я стояв ось тут, ось. От дерево, просто що був бронебойний патрон у нього, тобто снаряд. І полетів він, тобто він там другий дуб, він тобто чесанув. Бронебойний він летить, тобто він зносить все на своєму путі, а осколочі, тобто при попаданні, одразу взривається. Позиції російських найманців тут у прямій видимості. Ворожі бліндажі навіть роздивитися можна. Ну, от він завод, у них от там за заводом вони живуть. А чуть правіше, от це насип, і туди від заводу до цієї насипі йде у них окопи. І туди вони приходять і по нам працюють. Саме звідтіля вівся надпотужний обстріл Красногорівки у неділю. Наші солдати розповідають, атакуючи мирне місто, бойовики накривали ці позиції. По нам вони працювали мінометами 82-ми, 120-ми. Все таке, що тяжеле, це вони крили по городу, ну, дальня артилерія. А щоб ми не відповідали, щоб там могла працювати, вони нас накривали 82-ми, 152-ми. Сама Красногорівка поступово відходить від пекельного недільного обстрілу бойовиків. Вже розібрано аварійні перекриття та дах місцевої поліклініки, засипані деякі вирви, закриті пластиком вікна. Щоб відремонтувати всі вибиті шибки, скла поки що не вистачає. Руслан Смещук, Вадим Ревун та Євген Малярчук. Новини телеканал «Інтер». Потужний вибух прогримів у центрі Кабула. Терорист-смертник підірвався у замінованому авто неподалік посольства Німеччини. За даними місцевої інформагенції «Пажвок», щонайменше 90 людей загинуло, 380 поранені. Серед постраждалих – переважно мирні мешканці. Сталося це в час пік, коли в заторі стояли десятки автівок, знищено понад півсотні машин. Окрім посольства Німеччини, у цьому кварталі є ще кілька дипломатичних установ і президентський палац. То що саме було ціллю терориста – невідомо. Відповідальність за теракт поки що на себе ніхто не взяв. Чотири крилаті ракети «Калібр» випустила Росія по сирійській Пальмірі. Залп відбувся з фрегата «Адмірал Есен» і субмарини «Краснодар» із акваторії Середземного моря. В російському Міноборони запевняють, що знищили об'єкти Ісламської держави, важку техніку і загони бойовиків, передислоковані з Ракки. Чи були серед жертв цивільні, поки що невідомо. За словами росіян, про запуск ракет по ІДІЛ заздалегідь повідомили командування США, Туреччини та Ізраїлю.
А Сполучені Штати офіційно розпочали постачання зброї сирійським курдам, які братимуть участь у штурмі міста Рака, що зараз під контролем бойовиків Ісламської держави. У Пентагоні загони курдів, які входять до альянсу збройної опозиції, вважають союзниками у боротьбі з ІДІЛ. Водночас це рішення може викликати гнів Анкари, адже там курдів вважають сепаратистами, а їхня організація визнана терористичною. Сполучені Штати успішно випробували нову систему перехоплення міжконтинентальних ракет. Вдосконалену модель ракети-перехоплювача запустили з бази ВПС у Вандербезі. Вона знищила макет балістичної ракети над Тихим океаном. Випробування відбулися за 2 дні після того, як Північна Корея запустила свою балістичну ракету. У Пентагоні кажуть, Пхеньян має розуміти, що США готові протидіяти будь-якій зброї. В Австралії під час тренувального польоту розбився легкомоторний літак. На борту були 3 пілотів, усі загинули. Їхні тіла і рештки літака знайшли за кілька кілометрів від аеродрому міста Ренмарк на півдні країни. Серед ймовірних причин аварії – несправність двигуна і погодні умови. Людську помилку виключають, адже усі 3 були досвідченими пілотами. Потужні шквали та зливи накрили Німеччину. Після тривалої спеки в країні різко настало похолодання. У Берліні затоплені кілька станцій метро. З великою водою не впоралася міська система водостоку, тож залило кілька доріг та парків. По всій країні оголошено штормове попередження. Фіскальна служба пояснила обмеження на ввезення в Україну понад 1000 найменувань товарів, замовлених в інтернет-магазинах. У відомстві уточнили, що йдеться про підробки відомих брендів або товари невідомого походження. Такі обмеження спрямовані на боротьбу з контрафактом, запевнили в ДФС. З одного боку, вони захищають права споживачів на якісний товар, а з іншого – авторські права виробників. Сучасні автомагістралі обіцяє українцям уряд. На їх будівництво і капремонт Кабмін проситиме з держбюджету додаткових 2,5 мільярди гривень. Про це йшлося на засіданні Кабміну. Насамперед йдеться про автошляхи у західних і південних регіонах, адже після ратифікації угоди про асоціацію з ЄС товарообіг між Україною та Європою суттєво збільшиться, зазначив прем'єр. Це Львів, Тернопіль, Хмельницький, Вінниця, Умань, Одеса і Миколаїв. Це ті дороги, які зв'яжуть, ну, по-перше, західний кордон з українськими портами і півднем України. Там величезний потік транспорту, там треба забезпечити і належну якість дорожнього полотня, і належну безпеку всіх подорожуючих, і в тому числі громадян України, які щоденно користуються цими дорогами. Національне антикорупційне бюро відмовило Роману Насірову у виїзді за кордон. Про це йдеться у повідомленні на сторінці НАБУ у Фейсбук. Рішення детективи ухвалили вчора після розгляду клопотання підозрюваного. Нагадаю, відстороненого главою Державної фіскальної служби звинувачують у розкраданні понад 2 мільярдів державних коштів на оборудках з газовидобуванням. На Харківщині СБУ затримала на хабарі військового комісара. Як повідомили у прес-службі відомства, керівник одного з районних військових комісаріатів області вимагав від місцевого жителя $1000. Натомість обіцяв надати відстрочку від призову. Затримали майора під час передачі грошей у його робочому кабінеті. А в Дніпрі затримали чоловіка, який у середмісті неподалік торговельного центру розгулював із зарядженим автоматом. У магазині було майже 20 набоїв. Помітивши патрульних, чоловік спробував тікати. Коли його затримали, виявилося, що він добряче п'яний. Свою озброєну прогулянку чоловік пояснив просто – вийшов попити пива. Затриманий вже мав проблеми з законом, тепер поліція з'ясовує, звідки в чоловіка зброя. 23 травмованих і купа понівеченого заліза через необачність одного водія. Під Мелітополем напередодні мікроавтобус проігнорував знак «Стоп» і протаранив переповнений рейсовий автобус. Подробиці масштабної аварії в наших кореспондентів. Те, що в цій аварії ніхто не загинув, диво, кажуть постраждалі. Автобус «Богдан» виїхав із Терпіння до Мелітополя. У салоні було 32 пасажири. Та до міста не доїхав кілька кілометрів. Повний автобус був. Всі на роботу їдуть. Ну, і стоячих багато було, а він вилетів з іншої сторони
і поворачив теж на терпіння. На терпіння чуть-чуть увернув. Від потужного бокового удару рейсовий автобус перекинувся. Постраждалих у ДТП карети швидкої допомоги розвезли відразу по двох мелітопольських лікарнях – до районної та міської. Зранку медики тут працювали в авральному режимі. В основному закрите черепно-мозкове сотрясіння головного мозку, ушиби подавляюче більшість, троє чоловік з переломами. Один підозрення – перелом позвоночника. Працювали на місці ДТП і рятувальники. Вони витягували постраждалих та допомогли поставити перекинутий автобус на колеса. Одновременно перевіряли теж опасність возгорання повторного, тобто відключення акумулятора, смивали розлившееся топливо і впоследствии потім поставили на колеса цю маршрутку. Мікроавтобус, який протаранив пасажирський автобус, згодом прибрали. На наше запитання, чому водій проігнорував дорожні знаки і спровокував аварію, власники спринтера відреагували роздратовано. Син мой, он лежит в больнице. Там ни у кого серьезных переломов нету. Там есть ключица. Я только приехала с больницы. Я всем помогла материально. Утім, в самій лікарні винуватця ДТП ми не знайшли. Його ліжко в палаті, де він мав бути, порожніло. Та й постраждалі кажуть, що фінансову допомогу їм ніхто не пропонував. До того ж, дуже дивуються, як місцевий водій міг проігнорувати знак «Стоп» на цьому перехресті. Адже тут всі знають його славу як найбільш аварійно небезпечного в Мелітопольському районі. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал «Інтер», Запорізька область. На хабарі у 800 тисяч гривень погоріли двоє чиновників у Київській області. Спеціаліст Держгеокадастру і землевпорядник. Гроші вони вимагали за зміну меж земельних ділянок і їх призначення. Ділків затримали під час одержання частини хабара. Цілу групу високопосадовців-корупціонерів затримали на Закарпатті. Міський голова ЧОПа, депутат міськради та архітектор попалися на хабарі у 4 тисячі доларів. За що брали гроші і чим це їм загрожує? Дивіться далі. Це відео в інтернеті оприлюднили чопські активісти. Вони відзняли момент, коли поліцейські перераховують гроші, знайдені у кишенях депутата чопської міськради. Він відхрещується, що кошти його, і відмовляється від свідчень. Це ваші грошові кошти? Ні, це не мої. 63-та стаття Конституції. У поліції заявили, у результаті спільної операції разом з СБУ та прокуратурою вдалося затримати цілу групу людей, які вимагали і отримали хабара. У підприємці за дозвіл встановити у місті кілька пунктів з обміну валюти. В дану групу входили депутат-посередник, депутат Чопської міської ради, начальник відділу містобудування і архітектури Чопської міської ради, а також мер міста Чоп. Загальна сума отриманої неправомірної вигоди становить близько 4 тисячі доларів США. Кабінет чопського мера зачинений, двері заклеєні. Секретар міськради ані духом, ані слухом про хабар. Наразі він виконує обов'язки міського голови ЧОПа. І запевняє, мерія працює у звичному режимі. Міський голова відбув Київ у відрядження. На зв'язок ви не виходили з міським головою? Ні. Я йому телефонував, але він не відповідає. Депутат міськради Іштван Товт розказує, за чутками гроші, що давав підприємець, були не хабарем, а нібито допомогою на розвиток футбольного клубу, президентом якого є затриманий депутат. Він представився як достатньо багатий чоловік з Дніпропетровська, він підприємець, хоче в ЧОПі щось відкрити. І хотів би поставити, в общем, обмін валют, будки. И в это время он предлагал вот всем, как бы вот, может, чем-то поможет. Ну, и как бы все отказались, а Виталий Русин согласился на развитие футбольного клуба. Сьогодні суд повинен обрати затриманому міру запобіжного заходу. Правоохоронці за фактом розпочали кримінальне провадження. Даніл Снісар, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Концерт під стінами обласної ради влаштували напередодні актори театру, опери і балету у Дніпрі. Щоправда, привід зовсім не святковий, розповідає Олена Мандалюк. Оркестр Дніпровського театру, опери та балету сьогодні виступають просто неба. Замість сцени – алея під вікнами будівлі обласної ради. Грають гучно, аби почули чиновники у своїх кабінетах. Від січня цього року артисти почали отримувати чи не вдвічі меншу зарплату, її скоротили на 40%. Натомість є у театрі робітники, платня яких навпаки зросла завдяки підвищенню мінімальної заробітної плати в Україні. Прибиральниця зараз у театрі отримає більше, ніж актор. Бухгалтерія, актори, вони лишились майже животіти.
дві з копійками залишили зарплати, то не є добре. Зараз нам пропонують зарплатню приблизно десь 150, ну, умовних 150-200 умовних одиниць. От, це, ну, хай не ображається електротранспорт, ну, це зарплата електротранспорту зараз. Актори розповідають, урізавши їхні зарплати, чиновники заощадили 20 мільйонів гривень. Адже на річне фінансування театру потрібно 120 мільйонів гривень, а можновладці виділили лише 100. 5 місяців офіційного листування з чиновниками результатів не дали. До влади є претензії до того, що у нас не 100% заповнені зали в театрах. І виходячи з цього, вони поки що вони мотивують те, що вони не хочуть давати гроші саме цим. Чиновники не виключають, що добавлять театралам ще трохи грошей. Однак кажуть, ті теж мають бути ощадливішими і скоротити частину працівників. Зараз ведеться підготовка до наступної сесії обласної ради, де можуть бути передбачені зміни у бюджеті і виділені кошти для працівників театрів Дніпропетровської області. До наступної сесії 1,5 місяця. Шансів, що театралам виділять додаткові гроші, кажуть актори, мізерні. Тож служителі мельпомени вже готують колективну заяву до обласної прокуратури. Якщо ж і там їх не почують, оголосять страйк. Олена Мандалюк, Євген Кодонцов, новини, телеканал Інтер, Дніпро. Українці готуються до безвізу. За 2 тижні до його старту у відділеннях міграційної служби аншлаги. Охочі отримати біометричний паспорт годинами стоять у чергах. Усього лише за талоном на прийом. А потім ще місяць очікування, аби здати документи, скаржаться відвідувачі. Скільки ще триватиме паспортний ажіотаж, Ірина Романова знає. Киянка Наталя Карпенко зібралася у відпустку за кордон. У самої, каже, є шенген, а доньці вирішила оформити біометричний паспорт. Тож прийшла у Подільський райвідділ міграційної служби довідатися, як швидко його можна зробити. Треба чекати до липня, щоб тільки подати документи. В електронній черзі о 12:00 сьогодні вже не можна записатися, бо треба ще було о 6:00 прийти, щоб записатися. Мені потрібна термінова. В іншому столичному райвідділі ДМС Шевченківському черга не електронна, а жива. Юрій тут уже втретє, нарешті з паспорт. Настрій, каже, був би святковий, якби не нерви зіпсовані в очікуванні, то на отримані талончика на прийом, то на здачу документів. Можна прийти там о 6:00 і чекати до 10:00 чи 11:00. Потім ми отримаємо талончик, наприклад, і чекаємо 3 тижні, потім приходимо о 6:00, чекаємо до 11:00, та тут люди... Да, щоб просто здати документ, а потім третій раз ми приходимо, щоб отримати. Коштує там 1400 з чим-то за 3 тижні. Оперативніше день в день можна здати документи на чіпований закордонний паспорт у столичному ДП «Документ» на бульварі Шевченка. Коштує це від 960 гривень до 1200, але й тут не без очікування. Біля 400 людей вони, вроді, за день приймають. Ну, в принципі, черги рухаються швидко. Приблизно 4-5 годин це все займає. Відвідати Європу без віз масово прагнуть не лише у столиці, а й у регіонах. У Черкасах, наприклад, працівники ДМС також ледь справляються з напливом бажаючих. Якщо раніше ми приймали по 20-30 чоловік в день, то на даний час ми приймаємо 100-120 чоловік в день. Щодня в Україні закордонні паспорти отримують 20 тисяч осіб, удвічі більше, ніж торік. А кількість відділень працівників та сама. Через такий шалений попит не вистачає місць у електронній черзі. Звичайно, що зараз є черги, зараз є ускладнення з записом до електронної черги, яка є на сайті міграційної служби, яка є в підрозділах. Міграційна служба робить все можливе для того, щоб збільшити, по-перше, кількість точок, де можна оформити біометричний документ. Вже за місяць, прогнозують в ДМС, такий ажіотаж зникне. Тож тим, кому паспорт не вкрай потрібен, радять до липня зачекати, аби не товктися в чергах. Ірина Романова, Станіслав Кухарчук, Андрій Настасов, новини, телеканал Інтер. У Парижі пішла з молотка рідкісна скульптура Родена Андромеда. Фінальна ціна – понад 3,5 мільйони євро. Значно перевищила прогнози. Майже 130 років про місце перебування Андромеди нічого не знали. Весь цей час шедевр знаходився в Іспанії у спадкоємців чилійського дипломата. Йому Огюст Роден подарував свою роботу. Ім'я нового власника не розголошують. Як рухає крилами сонечко? Це питання надавало спокою науковцям всього світу. Через непрозорі надкрильники дослідити механізм роботи крилець ніхто не міг. Розкрити нарешті таємницю сонечка взялися допитливі японці. Як їм це вдалося і для чого вченим взагалі ця інформація? Дивіться далі.
Група японських учених із Токійського університету зацікавилася будовою крила сонечка уже давно. Та роздивитися цей орган у русі заважав плямистий панцир комахи. Тож піддослідному сонечку виготовили прозорий протез надкрильника. Його зробили з акрилу, такого ж, який використовують у манікюрі. Далі спостерігали. Крила комахи – дивовижна річ. Вони не лише компактні, а й здатні за одну мить згорнутися і розгорнутися. Спочатку я думав, що виявлю складний механізм із суглобами. Натомість побачив дуже просту структуру і суцільне крило. Сонечко фільмували високошвидкісними камерами і з'ясували, що механізм згортання його крила дуже схожий на складання оригамі, а запакувати крило під надкрильник комаха допомагає собі усім тілом. Таку схему, на думку науковців, можна застосувати у новітніх розробках – від виготовлення парасоль і медичного обладнання до будівництва ракет. Сонячні батареї для супутників або великі антени мають бути такими ж компактними. В останні роки галузь космічного будування значно активізувалася, але існує потреба в більш досконалих механізмах транспортування. Дослідження молодих вчених опублікували в авторитетному американському науковому журналі. Тепер вони чекають пропозицій щодо співпраці. Кажуть, можуть пояснити, яким чином використати їхню розробку. Людмила Панасюк, новини, телеканал Інтер. В Австралії біла акула застрибнула просто в човен рибалки. Рибина вагою понад 200 кілограмів і завдовжки майже 3 метри збила чоловіка з ніг і поранила руку. Акула зайняла майже весь човен, але чоловікові вдалося дістатися радіорубки і викликати берегову охорону. Попри велику втрату крові, його вдалося врятувати. Зараз він вдома і почувається добре. А японські науковці виявили нову морську загрозу для людини. Це гібрид смертельно небезпечної риби фугу. Через зміни клімату вона мігрує з Японського моря до Тихого океану і схрещується з іншими видами цієї родини. Відтак існує ризик, що кухарі можуть її не впізнати, приготувати, як звичайно, і отруїти людей. Визначити такий різновид на рибних ринках досить важко, тож японців закликають поки що утриматись від споживання улюбленої страви. А ще в Японії подбали про заклопотаних людей і створили спеціальний маніпулятор. Додаткові кінцівки приєднуються до спини, а керувати ними можна за допомогою сенсорів, які кріпляться на ноги користувача. Такі ж пристрої встановлюють і на пальці ніг. За задумом творців, пристрій допоможе виконувати різні завдання – від найпростіших рухів до ремонту оселі. Тисячі веслярів взяли участь у щорічному фестивалі човнів-драконів у Гонконгу. Шоу традиційно влаштовують уже кілька століть, обов'язково 5-го дня, 5-го місяця за китайським календарем. Спортсмени під барабанний бій керують човнами у формі драконів, на випередки, прямуючи до фінішу. Свято приваблює сюди тисячі туристів, які не лише спостерігають за перегонами, а й беруть участь у костюмованих шоу. Перегони на човнах-драконах щораз стають все більш масштабними. Думаю, тому що це справді хороший вид спорту. В будь-якому разі після запливу ти відчуваєш радість та гордість, бо зробив це. І неважливо, першим ти прийшов чи останнім. Головне – командний дух та єдність. Італійський модний бренд Dolce & Gabbana назвав сукню на честь Кейт Міддлтон. Під час торішньої поїздки до Канади герцогиня Кембриджська надягла яскраву смарагдову сукню. Це одразу привернуло увагу її шанувальників. Багато дівчат захотіли мати таке ж вбрання. Та, як з'ясувалося, сукню шили на замовлення спеціально для Кейт, тому вона в єдиному екземплярі. Тож бренд вирішив потішити модниць і випустив цю модель під назвою Міддлтон. Ми ж сподіваємось потішити вас хорошими новинами. Наступний наш випуск о 17:40, тож до вечора і вдалої середи.